От вдячність, правда, велика вдячність всім, всій Україні, рідним, державі Україна, людям України, батьківщині. Ну і знаєте, хвилювання. От... Що вас підтримувало до нас? В першу чергу люди. От правда, хто б там що не казав, найбільше, що мене підтримало, це листи від людей. От, коли на грані, і отримуєш листи, ти їх завжди чекаєш, правда, і завжди хвилину кожну використовуєш для того, щоб відповісти, і цим живеш. Ні, правда. Знаєте, на кого вас помінялися? По дорозі договоримо, так? Можна йти в городу. На кого вас помінялися? На кого? Да. Нічого не знаю. Правда, ні, жодного. Я думаю, може там трошки згодом якась інформація в мене буде. Який зараз план у вас? Перше, не знаю. Правда, поки не знаю. Ні, плани якісь є, але це настільки вони сумбурні, що якось сказати, знаєте, якимось таким... Не те, що я не хочу бути з вами відвертим, я просто не знаю, як сформулювати те, що зі мною зараз відбувається, тому ну, не до планів зараз. Пане Володимире, про той прапор зараз дуже багато говорять. Скажіть, якби повернути час назад, чи зробили б ви так само? Однозначно. І... Навіть без варіантів. Тим більше, знаєте, тепер знаючи, як там, що смертельного немає нічого. Дякую вам дуже, дякуємо.